Після невеликого похолодання та кількох днів дощів на Волинь прийшла довгоочікувана спека. І ми вирішили запитатися у лучан, як вони рятуються від таких спекотних днів. Скажіть, будь ласка, як ви в таку спеку рятуєтесь? Можливо, знаєте якісь способи? На роботі бути, там, де кондиціонери. Да. Саме краще. А нам от розповідали, хтось обтирається. Спробували таке би? Чим? Певно, вологою ганчіркою? Перед тим казали, що гарячий душ допомагає в спеку. Спеку? Гарячий душ? Так. Виходиш, тобі похолодно, якраз добре. Бо я знаю, що там приймають контрастні душі, холодні душі, але щоб гарячі в спеку я не чула. Треба попробувати. Будете пробувати? Так. Як ви рятуєтесь від спеки в такі жаркі дні? Дома сидите? Так, точно. Стараєтесь дома сидіти, так? Холодочку, вода. Прогулімося, їдемо до озера. По тіньочку хожу. Та ніяк, дякую. Ну, не п'ю пива, не п'ю горілки, багато води. Кожного ранку до роботи стир. Я вважаю, це найкраща річ. І менше їсти, більш пити все. І краще за все, це, мабуть, максимально холодний душ. Максимально холодний, прям воду на цей... До кінця. До кінця, так. І озеро якесь. Миватися часто холодною водою. Старатися мінімізувати перебування під відкритим сонцем. Так само вживати багато холодної води. Ну, якось так. Зазвичай освіжаючими напоями. Якщо це обідня пора, то вдома все-таки. І на вихідних десь на річку, на озеро, на басейни. А от, наприклад, якісь контрастні душі? Ні, такого не пробувала. Не пробували чи не любите? Ні, не пробувала. Розуміла. Можливо, колись в дитинстві в селі, там, як встановлювали оцей літній душ, то можливо, да, тоді. А так зараз, то ні. Душі і морожено, і холодний квас, і вода. Тобто такими способами? Да. Сижу вдома і не виходжу з хати. А сьогодні якісь виключення було? Я сьогодні в магазин треба піти, щось свіжого, освіжаючого випити. Ось. А контрастні душі нічого такого не було? Ні, контрастні душі ні. Хіба що вмити личко, за потилицею вмити і все. Під кондиціонером сидіти, все. Це ваш варіант? Це тільки мій варіант. Отож, ми опитали лучан, і все ж більшість наших містян надають перевагу у таку спеку сидіти вдома. Деякі також розповідали, як вони рятуються від спеки, зокрема, що вони приймають холодні контрастні душі, втамовують спрагу холодними освіжаючими напоями, а також стараються не виходити на вулицю. З вами була програма «Лучани ПРО» на телеканалі «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наш YouTube-канал, аби бути в курсі головного. З вами була Софія Лучук. До нових зустрічей!